До початку нового навчального року залишається буквально кілька днів, і звичайно, що всіх турбує питання, якою ж буде структура нового навчального року. Отже, ми детально опрацювали всі методичні рекомендації Міністерства освіти, врахували побажання керівників закладів освіти, батьків, і навчатися в наступному навчальному році ми будемо за ось такою структурою. Отже, навчальний рік 2024-2025 розпочнеться 2 вересня і буде тривати по 30 травня 2025 року. Ми передбачаємо канікули осінні, зимові та весняні. Осінні канікули будуть тривати 1 тиждень, зимові канікули будуть тривати 2 тижні, весняні канікули будуть тривати відповідно 1 тиждень. Звертаю вашу увагу на те, що у нас 5-денний робочий тиждень. Тому що наразі ходить дуже багато чуток про те, що буде навчання по суботам. Хочу відразу скасувати ці всі думки і те, що навчання по суботах у нас не буде. Тобто саме ось таку структуру навчального року буде затверджена на педагогічних радах перед початком нового навчального року у кожному закладі освіти. Не дивлячись на те, що кожен заклад освіти сам по собі є автономним, але напередодні, ось я вже зібрала керівників, ми провели співбесіди і ми прийшли до єдиного рішення, що в місті Смілі канікули мають проходити одночасно. Не може бути таке, що школа одна йде раніше, інша пізніше. Але на всяк випадок, якщо, можливо, погіршиться ситуація з електропостачанням, ми розробили ще один варіант структури року, з якого виключили осінні канікули. Відповідно, загальна кількість канікул при цьому не зміниться. Осінні канікули будуть відсутні, проте зимові канікули замість 2 тижнів будуть тривати 3 тижні. Це як запасний варіант. А загалом ми працюємо по першій затвердженій структурі року.